Привіт, ребятушки. Сьогодні ми отримали нові копії Godzilla. Це, ви бачите, випустили по фільму Godzilla X Kong New Empire. Це практично однакові фігурки, але в різних коробках. Справа, видите, прямо написано New Empire, а зліва, хоча фігурка нова з рожевим гребнем, но написано King of the Monster. Хоча в King of the Monster, якщо пам'ятаєте, не було Godzilla з рожевим гребнем. А так коробка виглядає, якщо відкрити упаковку. Бачите, це одна і та ж сама Godzilla, але по-іншому розфарбована. Так от фігурки виглядають без коробки. Ви бачите, наскільки відрізняються. Окрас, бачите, оце розплющене плам'я такого іншого кольору. Тут у нас рожеве. І ремінь такий рожевий, а тут більш темний рожевий. Роздивимо ці фігурки більш детально. Бачите, тут у нас колір такий темно-чорний, а тут більш сірий такий колір самої Godzilla. Також тут у нас, бачите, такий серебрясте пузо. А тут ось така срібрясте по всьому тілу розкидана. Хоча тут теж пузо тако більш-менш срібрясте. Якщо в нас тут іде такий молнії, то тут у нас таких молній немає. Бачите, як в цій Godzilla на голові така полоска. В цій Godzilla такої полоски немає. Мені, напевно, яка вам більше подобається, розкраска, пишіть в коменті. Мені, напевно, оця більше подобається, така чорна, з більш яскравим рожевим таким. Артикуляції самої фігурки не будемо роздивлятись, тому що ми вже її багато раз робили в огляді і порівнянні з другими фігурками Godzilla. Як я казав, вже це копія NEC, і вона має таку достатньо жорстку артикуляцію. Якщо хочете більше артикуляції, то беріть від Bandai копії. Я впевнений, що скоро випустять копію Bandai, яка зараз випускається з голубим гребнем. Зроблю з таким же рожевим. Тут хвіст дуже важко одягається, його треба в гарячій воді розмочувати. От як і всі Godzilla NECA, що не є плюсом. Давайте ще ззаді роздивимось хвіст. Бачите, такі біленькі цяточки. Однозначно розмальовка цієї Godzilla мені подобається більше. Тут такі пляж, бачите, сріблясті є на спині. Ось на цьому швидкий огляд закінчений. Пишіть ваші коменти, лінки на іграшки в описі. Бувайте!